Міністр оборони Олексій Резніков звернувся до усього світу з проханням закрити небо над Україною, адже це питання безпеки не лише нашої країни. Вся Європа розуміє, що вони направляють допомогу Україні, тому що сотні тисяч українців ціною свого життя, життям своїх рідних і навіть дітей стримує агресора від вторгнення на території інших країн. При цьому водночас НАТО відмовляється закрити небо над Україною. Упереджувальні санкції не були застосовані. Всі зараз спостерігають здалека по телевізорах. До чого ці вагання призвели: спостерігати здалека ядерну катастрофу не вийде.